Радий вітати всіх колег. Чому Clarivate Analytics говорить про стратегію наукового і інноваційного розвитку університетів? Я теж, як і мій колега, буду намагатися скоротити виступ, щоб повернутися до графіка. Все дуже просто. Представники кожного університету відчувають, що конкуренція і в світі науки, і в царині освіти весь час збільшується. Вона збільшується в Україні через те, що є проблеми і демографічного характеру, кількість студентів просто зменшується, і є проблеми із фінансуванням із державного бюджету, є проблеми і низького замовлення від національної економіки, тобто ресурсна база всередині України зменшується. Конкуренція в світі теж зростає. Все важче отримати гранти, потрапити, просуватися вгору в рейтингах, потрапляти в хороші журнали. Іноземні університети забирають українських студентів і так далі, і так далі. Все це дуже-дуже серйозні виклики. І відповідь, яку університети повинні дати, це розробити нову сучасну стратегію, яка буде адаптувати університет до всіх цих нових викликів. І коли ми говоримо про стратегію університету взагалі, то в першу чергу, оскільки ми займаємося наукометричними інструментами, інноваційними, то я хотів розповісти вам, яким чином наші інструменти допомагають розробити саме наукову і інноваційну стратегію університету. Це є дуже важлива, насправді, складова, тому що, якщо ви подивитеся на показники, які використовують рейтинги світові, щоб порівнювати різні університети, ви побачите, що там в залежності від рейтингу, але все одно більше половини показників вони таким чи іншим шляхом залежать від розвитку науки. Отже, на яких етапах розробки наукової і інноваційної стратегії допомагають наші ресурси? Перший етап. Давайте зіграємо в таку рольову гру. Ви керівник університету, який розробляє наукову і інноваційну стратегію свого університету. Перше, що вам треба зробити, це проаналізувати сучасний стан з наукою, освітою, інноваціями, зрозуміти, які ваші сильні і які ваші слабкі сторони. На другому етапі вам треба подивитися, як світовий науковий і інноваційний ландшафт розвивається, і як прокласти, яку саме дорогу вибрати для вашого університету в цьому ландшафті, і відповідно сформувати наукові і інноваційні пріоритети, на яких буде спеціалізуватися ваш університет. Третій етап. Треба розробити підстратегії, які будуть підтримувати ваші пріоритетні напрямки наукового і інноваційного розвитку. Це публікаційна підстратегія, яка відповість вам на питання, де саме публікуватися, вашим вченим, де публікуватися, що робити з вашими журналами власними. Це колабораційна підстратегія, яка відповість на питання, з ким в світі і в Україні вам треба колаборувати. Це промоційна стратегія, яка відповість на питання, в яких саме конференціях вам приймати участь. Бенчмаркінгова стратегія, як відібрати ті університети, які потраплять до вашої референсної групи, тобто ті університети, з якими ви будете порівнювати свій університет і на сучасному, і на даний момент, і у майбутньому. І останнє, але не менш головне, це фінансова стратегія, яка відповість на питання, яким чином комерціалізувати науковий і інноваційний потенціал університету. Четвертий етап. Треба сформувати систему ключових показників ефективності. Це ті показники, за якими ви будете вимірювати наукову і інноваційну ефективність ваших науковців, і які допоможуть вам аналізувати, в якому місці виконання стратегії ви знаходитесь, чи не треба її коригувати.
І на останньому етапі, п'ятому, треба взяти ту стратегію, яка розроблена для всього університету, і фрагментувати по всім підрозділам, лабораторіям, аж до самого низу, до кожного науковця, щоб в тій стратегії він отримав своє персональне завдання і працював над його виконанням. А ключові показники ефективності, розроблені на четвертому етапі, вони допоможуть вам об'єктивно стимулювати кожного вченого або структурні підрозділи і морально, і матеріально. Давайте розглянемо декілька прикладів, яким чином використовувати три наших інструменти, а саме Web of Science і Insights, які допомагають розробити стратегію фундаментальної і прикладної науки, і Thomson Innovation, який потрібен для розробки інноваційної стратегії. Ми пам'ятаємо перший етап. Нам треба проаналізувати, де ми є на сьогоднішній день в науці і інноваціях, і оцінити свої сильні слабкі сторони. Перед вами дуже просто отримати звіти з приводу публікаційної активності або університету, або його підрозділів, або вчених з усіма необхідними наукометричними показниками. Ви аналізуєте, хто з ваших вчених є найбільш впливовим, які найбільш значні предметні науки у вашому університеті, які найбільш впливові публікації були зроблені. І з допомогою Web of Science Insights ви можете розробити синтетичні, досить цікаві звіти, які можуть допомогти вам оцінити ваші сильні і слабкі сторони. Мій колега Павло Касьянов розповідав вам про цю матрицю. Ні, вибачте, про іншу. Ця матриця побудована таким чином. Кожна із кульок – це є кількість публікацій університету в тій чи іншій царині науки. Фізика, хімія, біологія, клінічна медицина, психологія і так далі. Розмір кульки залежить від кількості публікацій за той період, який ми вибрали. Це може бути 10 років, може бути 20, скільки ми беремо. Положення вертикальної кульки залежить від показника нормалізованого цитування відносно середньосвітового значення. Тобто, наприклад, якщо ми бачимо, що фізика має показник нормалізованого цитування приблизно 1,25, це означає, що наші роботи по фізиці в середньому цитуються на 25% краще, ніж в середньому у світі. Тому вертикально цей показник 1,25 для фізики. В плані горизонтального розміщення інтерпретується все таким чином. Давайте візьмемо хімію. Ви бачите, що її показник по горизонтальній осі 4,5, і це означає, що наш університет публікує робіт по хімії в 4,5 рази більше, ніж середній університет у всьому світі. І інтерпретація цього SWOT-аналізу, який показує сильні, слабкі сторони нашого університету, інтерпретація така. В цьому квадранті, в правому верхньому, знаходяться так звані сильні сторони нашого університету. Це означає, то сюди потрапила фізика, це означає, що тут знаходяться ті науки, де ми краще публікуємося, ніж в середньому в світі, і нас краще цитують. В цьому квадранті, верхньому лівому, знаходяться opportunities, щасливі можливості. Що це означає? Клінічна медицина, наприклад, і біологія нас вже тут цитують в 1,75 разів краще, в 2,25 разів краще, ніж в середньому світі. Це означає, що у нас тут хороший потенціал по цитуванню, але нам треба намагатися збільшити публікаційну активність. У нижньому правому квадраті знаходяться наші так звані threats – загрози. Чому? Тому що, наприклад, робіт по хімії ми публікуємо більше, ніж в 4,5 рази, ніж в середньосвітовий університет.
а цитують їх в половину разів менше. В цьому квадранті знаходяться слабкі, так звані слабкі сторони, де нас і цитують гірше, ніж у світі, і публікуємося ми в середньому гірше, ніж у світі. Це просто фотографія нашого стану на сьогоднішній день. Це не вирок. І стратегія нам потрібна для того, щоб розробити ті кроки, виділити ті пріоритети в цих науках, щоб в цей квадрант з сильних наших сторін потрапили і хімія, і математика, і матеріалознавство за рахунок того, щоб ми покращили якість наших публікацій. А клінічна медицина, біологія, психологія потрапляли сюди через те, що ми, не знижуючи якість, нарощуємо кількість публікацій. Переходимо до другого етапу, як оцінити ландшафт, світовий ландшафт науковий. Куди рухається наука в тому чи іншому напрямку, який ми вибрали за пріоритетний. Тут стає нам в нагоді так звані research funds, фронти, дослідницькі фронти, які генеруються в Insights. І вони показують, які теми на протязі останніх років нарощували цитованість найбільше і найшвидше в світі. Якщо ми беремо просто 5 тем із астрономії і бачимо, по яким тематикам цитованість набиралася швидше за всього, які напрямки являються і новими, і впливовими для того, щоб коригувати нашу стратегію надалі. Це стосується науки. А що стосується науки і інновацій, то тут нам стане в пригоді Thomson Innovation. Це візуалізація, яка схожа просто на ландшафт. Вона вказує, по яким тематикам оці вершини, ви бачите, що вершини підписані, вони названі тими темами, які є як у наукових дослідженнях, так і в інноваціях. Тобто ті теми, по яким більше робіт друкується, вони формують вершини. Ті теми, які не мають такої популярності, вони знаходяться у долинах, а хтось навіть нижче ватерлінії, нижче морського рівня і їх роботи на дні. Це допомагає теж зрозуміти, який ландшафт, яка актуальність тієї чи іншої теми для того, щоб формувати наші пріоритети. Таким чином, якщо ми з вами вже сформулювали пріоритетні напрямки розвитку науки і інновацій, то треба сформулювати під стратегії публікаційну. Не буду довго зупинятися на цьому, щойно мій колега Павло пояснив, як працює, наприклад, ця матриця, де ви маєте змогу проаналізувати по країні або по своєму університету, де саме публікуються ваші вчені, а де вони мають публікуватися, в яких журналах. Колабораційна підстратегія. Ви аналізуєте, з якими, наприклад, країнами ваш університет опублікував більше робіт, і в яких колабораціях, яким чином цитувалися ваші роботи. І дуже часто виходить, що там, де ми публікуємося більше в колабораціях, наприклад, університет Шевченка з Німеччиною за 10 років, 2006-2015 рік, зробив 566 колаборацій з Канадою, 88 з Індією, 84. Що стосується цитування, то ви бачите, що нормалізоване цитування, воно трошки інше, іншу динаміку показує. І роботи, які в колабораціях з німцями цитуються трошки нижче одиниці, з Індією в півтора рази більше за одиницю. Тобто це все допомагає вам аналізувати, з ким колаборувати. Колаборації можна будувати і в плані країн, і в плані організацій, з якими університет співпрацює, що дуже важливо.
Під стратегія бенчмаркінгу. Дуже важливо відібрати правильно ті університети, з якими ми хочемо порівнювати розвиток свого університету, і далі слідкувати, наскільки динаміка наших публікаційних показників співвідноситься з показниками інших університетів. І тут у пригоді стає Insights Web of Science, ви відбираєте ті університети, на які хочете рівнятися, і дивитесь, аналізуєте публікаційну активність, аналізуєте нормалізовані показники цитування, які показують, наскільки впливові роботи тих чи інших університетів і як ви просуваєтеся по виконанні своїх стратегій. І ви можете робити той самий складний аналіз, де показує місце вашого університету серед інших в плані цитування і в плані публікацій в усьому світі. Дуже важливий момент – фінансова стратегія, комерціалізація наукового і інноваційного потенціалу університету. За допомогою Web of Science і Insights ви можете отримувати інформацію про те, скільки публікацій було профінансовано за рахунок грантів чи тих чи інших грантодавців. Тут ми приводимо приклад за темою, наприклад, сонячні батареї. Ви маєте перелік тих фондів, які фінансують тисячі публікацій за цією тематикою. Відповідно, це збільшує шанси вашого університету на отримання грантів. Це стосується наукового розвитку. Що стосується інноваційного розвитку, то на цьому патентному ландшафті із Thomson Innovation ви бачите не лише в яких саме царинах, на яких саме інновативних темах фокусуються ті чи інші гравці, а ви знаєте, хто є світовими лідерами в тих тематиках, де сильний ваш університет. І цей ландшафт стосується оборонних технологій. Ви бачите, що Raytheon, Boeing, Honeywell, вони є найбільш активними патентними обладателями. І з ними, звичайно, можна співпрацювати, якщо ви є сильними в тій чи іншій царині інновацій. Звичайно, ті аналітичні звіти, які я вам щойно показав, вони є складнішими, ніж просто використання наших ресурсів. І тут дуже важливо, що ми розуміємо це, і ми надаємо велику допомогу і підтримку тим університетам, які розуміють актуальність і необхідність побудови стратегії. Ми підтримуємо їх всіляко. І за рахунок очних семінарів, про які говорив мій колега, тренінгів з використання Web of Science, дистанційно за рахунок вебінарів ми тренуємо науковців і керівників, як використовувати Web of Science і Insights і Thomson Innovation. Ми разом за підтримки міністерства ми зараз розпочали проєкт, в рамках якого декілька провідних університетів почнуть використовувати наші інструменти для розробки своїх наукових і інноваційних стратегій. І, як вже сказала пані Тетяна, ми раді об'явити вам, що Центр компетенцій для університетів при громадському об'єднанні «Елібукр» розпочинає свою роботу, і крім іншого, вони теж будуть допомагати університетам будувати свої стратегії або відповідати на якісь стратегічні питання. Дякую дуже.